Шановна Коростенська громада, я вітаю сьогодні нас, місто Коростень, з днем народження. 1316 річниця з дня народження нашого рідного міста. Це, ми знаємо всі з вами, історичне велике місто, одне із фундаторів закладення нашої України, таких міст нашої держави одиниці. Ми цим пишаємося. Ми пишаємося своєю історією, своєю культурою, тим, що ми за цей час робили. Для міста це починаючи із періоду княгині Ольги і князя Ігоря, це Дармоголовське іго, це революційні події початку ХХ віку, це Друга світова війна, це відбудова, це Чорнобильські події. І якщо подивитися на спектр історичний, ми дуже багато в своєму житті пережили, багато поколінь, які закладали це місто. Але місто живе, місто працює, місто має гарні перспективи. Ми з вами, дорогі коростенці, сьогодні залучуємо інвестиції, відкриваємо нові робочі місця, тяготіємо до того, щоб зробити краще життя кожного коростенця, щоб добробут зайшов в кожну родину нашого коростенця. Да, це важко, да, це непросто, да, на це треба час, але ми йдемо вірним шляхом в рамках того, що все-таки ми розвиваємо наше місто, і я вірю в наші гарні перспективи. Я хочу сказати слова гарні на адресу наших медиків. З одного боку, це сьогодні якби і модна позиція, але реально це те, що нам на сьогодні надає можливість бути здоровими, відслідковувати життя наших всіх коростенців. Я хочу сказати гарні слова на адресу наших педагогів, які почали проходити реформу на педагогічному направленні, ті, хто виховують і навчають наших дітей. Сьогодні гарно працюють наші промислові підприємства. Да, переживає непрості часи транспорт, особливо залізничний, але ми віримо в ту гарну перспективу, яка сьогодні закладається, яка розвивається, яка буде мати можливості з часом. Тому, дорогі коростенці, ми з вами відзначаємо день народження не в таких умовах, які би ми хотіли. Тобто не буде таких великих, гарних заходів, культурних, концертних, там багато зібрання, тому що ми живемо ще в умовах карантину. Але навіть при цьому день народження ми повинні відзначати, день народження міста, як один із етапів нашого розвитку. Тому я вірю в те, що будуть більш гарні часи, і що ми будемо місто розвивати, і що все буде добре в наших коростенських родинах. Тому, дорогі коростенці, прийміть вітання з днем народження і побажанням здоров'я в кожну коростенську родину. І хай буде добрий добробут в нас, коростенців, хай буде віра в позитив, що наше життя буде краще. З днем народження, рідний Коростень!